Підсумки роботи у минулому році спеціалістам міської служби зайнятості дають підстави стверджувати, що ситуація на ринку праці залишається стабільною. Показник реєстрованого безробіття у Кривому Розі утримується на безпечному рівні – до 1%. Він наполовину менший за загальноукраїнський рівень. Завдяки зусиллям органів виконавчої влади, соціально відповідального бізнесу у місті забезпечується ефективна зайнятість громадян. До міського та районних центрів зайнятості протягом минулого року звернулося більше 17 тисяч громадян, всього отримали соціальні послуги 22 тисячі громадян. Більше 9 тисяч громадян, тобто практично кожний другий, був працевлаштований за сприянням служби зайнятості. Основним документом, яким керувалася служба зайнятості, це є програма зайнятості населення в місті. Заходи цієї програми на 2012-2013 роки в цілому успішно реалізовані. На останній грудневій сесії міської ради прийнятий знову документ «Програма зайнятості населення міста на 2014-2017 роки», який буде певним дороговказом для подальших дій міської служби зайнятості і інших зацікавлених сторін соціального діалогу. Знаковим для служби стало впровадження у 2013 році нового закону України про зайнятість населення, завдяки якому посилилась взаємодія з ринкоутворюючими підприємствами міста. В цьому напрямку ми плідно співпрацювали з центральним гірничо-збагачувальним комбінатом, з Криворізьким залізнорудним комбінатом. Також була надана можливість завдяки тому, що в міському та районних бюджетах були передбачені кошти для проведення громадських робіт, можливість кожному громадянину, який перебував на обліку в центрі зайнятості, прийняти участь в цих роботах. Також роботодавцями організовувались тимчасові роботи. Більше тисячі громадян мали можливість відпрацювати на цих спеціально створених для них місцях. Служба зайнятості продовжує плідно працювати над створенням додаткових робочих місць для криворіжців. Близько 140 громадян минулоріч отримали одноразову допомогу по безробіттю для організації підприємницької діяльності. Громадянин вибирає сам галузь, за якою він передбачає займатися своїм бізнесом, і це є різноманітні. В першу чергу це більше пов'язано з ринком споживчих послуг, також з оптовою та роздрібною торгівлею. В середньому громадяни отримували від 15 до 50 тисяч гривень для організації цієї підприємницької діяльності. І переважна їх більшість, вони є успішними підприємцями і продовжують займатися цим бізнесом. А нині спеціалісти очікують, що вже новоспечені суб'єкти господарювання створюватимуть нові робочі місця для тих, хто сьогодні шукає роботу у центрі зайнятості. Позитивні результати отримала служба і від впровадження інших нових програм на підтримку працездатного населення. В цьому році 217 громадян отримали ваучери і можливість безкоштовно отримати нову спеціальність або нову освіту. Продовжувалась робота з перепідготовки незайнятого населення. Більше 1500 громадян навчалися за 27 професіями та напрямками. Також ми в наступному році, в цьому році, ми передбачаємо, що служба зайнятості буде подальшому посилювати взаємодію з роботодавцями, бо безпосередньо від цих заходів по посиленню нашої взаємодії, проведення конструктивного соціального діалогу залежить і подальше пришвидшення працевлаштування громадян нашого міста.